Буду зараз складати свої цибулькові крокуси. Я отримала посадковий матеріал, щоб мені було зручніше пакувати. Значить, я собі дрібненькі, ті, які розміром, наприклад, 5-7, це у мене вони по 10 гривень. Ось 5 розмір. Є у мене, виходить, 4 сорта по 10 гривень. Розмір 5-7. І ось такі ще. Це в мене оці коробочки будуть. Це в мене домашні цибулькові, дивіться, по 25 ці нарциси. А оці ось по 20 гривень. Ви тільки погляньте, які вони шикарні. Просто я в них влюбилась. А ви, як побачите, які вони розцвітають, ви просто офігієте. Просто я вам серйозно кажу. Я минулого весною я купила їх, да, теж продавала. І посадила собі. Боже, які вони красиві. Це взагалі, так ось я їх собі поскладаю, щоб менше ними торохтіть, щоб менше вони билися. І буду тоді набирати вам на продаж. Можна поштучно, питають, чи поштучно. Так, да, поштучно. А оце ось аліум, дивіться, це такий, що високий росте, ну, вище метра він. І в діаметрі 30 сантиметрів шапка, квітки. Представляєте? Ну, так собі поскладаю, щоб мені зручно було.